останнє. І останнє. Хоча дуже важливе. Я хотів би звернутися до українських підприємців. Велико їм дякую. Я хочу звернутись. Хочу звернутись до тих, хто там був. Я знаю, що багато тут знаходиться частина людей. Вони пробують все зробити, щоб купити. Нас, українців, не купити. Якщо нам потрібно зробити нормальне правило, і ми зробимо, щоб кожен мав нормальну роботу. Кожен студент мав нормальну стипендію. Так? Шановне товариство, перш ніж ви зараз вибухнете оплесками, наступний раз, ви ще вибух, я думаю, що нам варто поаплодувати нашим друзям з Новосибірська, які приїхали. Більше ніхто не виходить. Насправді ця сцена танкані і афганці всіх рот військ, як кажуть, так, привітає! Сили спецпризначенців в повному озброєнні, оточили невеликі виконань та вірове сповідання, заявляємо. Ветерани афганці, як... И больше нет ничего, все находится в нас. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах любой сердце рядом.